Сьогодні до вас дитячий садок приїхав Стойко Іван Михайлович, теперішній депутат Верховної Ради, діючий Верховної Ради України, кандидат депутата Верховної Ради України, який балотується по Чортківському виборчому округу. Від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Підкреслюю, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Я попрошу, давайте, потім не шуміти, давати можливість легенько спокійно відповідати. Іван Михайлович, звичайно, вам розкаже про те, що він думає робити в Верховній Раді України. Я хотів би декілька слів попереду кандидату депутата до Верховної Ради сказати, як його довірена особа. Про що йде мова? Це є єдиний кандидат депутата до Верховної Ради України від 7 політичних партій, які реєструються. Я вам називаю партії. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Юлія Тимошенко, Фронт змін Арсеній Яценюк, Гриценка партія «Громадянська позиція», Народний рух України, 5-та партія Соболєва, партія «Реформи і порядок», 6-та партія «За Україну» і практично ще маєте партія Катеринчука, Європейська партія. Це 7 партій підтримують дану кандидатуру. 7. Якщо ви будете голосувати за Всеукраїнське «Батьківщина», ви повинні би підтримати і кандидата від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Ми вже проїхали багато населених пунктів. Звичайно, нам ще не всі вдалося, ще є час. Але я вам скажу одне, ми вже бачимо, що влада чинить тиск на тих людей, які підтримують, на керівників, дає вказівки, аби зривати зустрічі. Ми навіть мали такий випадок, коли кандидат самовисуванець в селі селищі Мельниця-Подільського Борщівського району заявляв про те, що його висунувся Українське об'єднання «Батьківщина». Ми знаємо, що це є тільки єдиний кандидат від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Яке завдання? Каже, правильно. Хто йде? Наші партії висунули. Це опозиційні партії, які борються проти режиму Януковича. Ви бачите, що зараз робить Янукович, яка ситуація в Україні. Більше 10 областях України практично введено регіональну російську мову. Йде про те, щоб навіть в Закарпатті і угорську мову прийняти, і так далі регіональною. І таким чином влада робить все для того, аби розчленувати Україну, аби одні з одними воювали. Я вважаю, що хто би то не був, ми, наприклад, політичні сили, демократичного спрямування, ми ніколи нічого проти не маємо росіян чи інших націй. Всі повинні мирно жити, мати рівні права в державі, але поважати, звичайно, українські закони. Це повинно бути одне єдине для всіх. Разом з тим, що пропонує опозиція. Якщо кандидати в депутати до Верховної Ради України, які прийдуть від опозиції, будуть мати більшість в Верховній Раді України, то вони зразу повинні би створити цю більшість і голосити за ряд порушень Конституції України імпічмент президенту України Віктора Януковича. Перше питання. Наступне питання. Ви знаєте про пенсійну реформу. Так звана пенсійна реформа. Влада заявляє про те, що вона вивільнить кошти, що збільшить пенсії за рахунок того віку пенсійного, що вона добавила жінкам до 60 років, вона збільшить пенсії іншим категоріям. Звичайно, від цього, хто має своїх батьків пенсіонерів, вони такого не відчули. Ви ж бачите, що ціни випереджають ріст тої пенсії на пару гривень. А дехто один чоловік каже, знаєте, мені одного місяця на 5 гривень додали пенсію, а на другий місяць на 3 гривні зняли. От приблизно десь така ситуація є. Значить, якщо опозиція приходить до влади, відміняє цю пенсійну реформу і залишає знову, так як було 55 років жінка, іде на пенсію і 25 років стаж, яким раніше як було. Так раніше було. Зараз жінці треба виробити 30 років стажу, щоб піти на пенсію. А чоловікові треба виробити 35 років. Наступне. Ми знаємо, що ви тут працюєте, ми знаємо, орієнтуємося, які ви маєте заробітні плати. Ми знаємо, що вони є невисокі, вони є маленькими. І ми знаємо, наприклад, тут недалеко і поліклініка, маємо і лікарню, ми знаємо, як медична сестра, 1000 гривень, моя дочка працює в цій же поліклініці медичною сестрою. Уявіть собі, це 1000 гривень, що за 1000 гривень можна купити?
Як людина добре, що потіша, звідти батько, мама, там ще якісь доходи, ще якесь пісовне господарство. І таким чином людина зводить кінці з кінцями. Але нормально жити за такі гроші ніхто не може. Значить, опозиція ставить завдання, щоб мінімальну заробітну плату підняти не менше до 2400 гривень. Десь хтось скаже, а звідки взяти? Звичайно, можна питань багато ставити, а я вам скажу, в першу чергу треба навести порядок. Дивіться, тепер перед виборами недавно прокуратурі виділили на посилення того, що їх репресивної функції, щоб вони добре переслідували опозицію, виділили біля мільярда гривень. На прокуратуру, на суди кинули гроші. Дивіться, скільки гелікоптерів закуплено для Януковича, щоб він виїжджав в Україні. Скільки розтранжирується, тринькається гроші. Ви пам'ятаєте добре, коли Литвин, голова Верховної Ради України, заявляв про те, що я ні в якому разі не підпишу закон про мови. Пам'ятаєте чи ні? Він говорив про це. А потім він підписав. Чому? Бо він пішов, він балотується до Верховної Ради України по Житомирській області, по певному виборчому округу. І в той округ влада кинула 340 мільйонів гривень, аби купити виборців. Я хочу, щоб ви все добре розуміли. Купуються не тільки в Житомирській області, купуються виборці і в нас. Я думаю, що воно чим ближче воно до того підійде, і всі будуть бачити. Опозиція нікого не підкупляє. Ви не бачите бікбордів, ви чорткові, ви бачили хоч один бікборд стоїка? Не бачили. Ви бачите, чи їх бікборди є? Ви бачите, на які колосальні гроші витрачаються на це все? Це величезні гроші, це десятки тисяч гривень на один бікборд. А скільки їх є? Тепер маєте наступне. От знаєте, акція, яку організовував попередньо, ви зустрічалися з кандидатом депутата до Верховної Ради України Битриківським. В селі я колись працював в Заліщицькому районі, маєте село Вересневе, це Нирків тепер воно називається, урочище Червоне, там багато людей зібрали, зобов'язали голів сільських рад попривозити своїх людей, у вишитих сорочках, горілки по 10 ящиків було в кожній палаці, і практично споювалося людей. То ви рахуєте, що хіба це нормальне ведення виборчої кампанії? Давайте будемо дивитися на ті речі, так як воно є. Наступне питання. Сена, привезена сена десь з Києва міста, вартість цієї сени, на якій виступали артисти різних колективів, вартість десь дотягувала до 100 тисяч гривень. Де собі уявити, які гроші, звідки можна такі гроші брати. Я можу багато таких фактів наводити. Але хочу вам сказати одне. Питання є, ми маємо своїх батьків, ми маємо дітей. Я зараз, у нас є факти, що навіть в Чортківському районі вже брали фактично кредити для того, щоб виплатити зарплату вам, зокрема, вчителям і бюджетній сфері. Ви скажіть, а що далі буде, як закінчиться вибори? Що має бути далі? Зараз наша Україна винна, фактично, іншим державам більше 500 мільярдів гривень. 500 мільярдів гривень. Це надзвичайно небезпечна ситуація, бо може Україна стати банкротом, так як ви бачите, що робиться в Греції, що робиться в інших державах. Таким чином йде до того, що якщо вони далі будуть дотягувати, а займатися, от ми зараз тисячу кинули, цю радянську тисячу віддаємо і так далі. Ми тепер давайте ставайте в чергу, ми ще другу будемо тисячу давали і так далі. Ми бачимо, влада не має чим зараз розраховуватися навіть з тими людьми, які працюють. Крім того, є людей, які не мають багато роботи. То яким чином людина може виробити той стаж, який задекларували пенсійні, якщо вона фактично не має роботи. І більшість наших людей не має роботи. Таким чином треба створювати нові підприємства, нові робочі місця, дати людям нормально працювати, нормально жити. Практично партії, які увійшли в Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», вони за європейські вибори, вони за те, щоб ми йшли в Європу, Україна, щоб йшла в Європу. Ви бачите, куди їздять більшість людей на заробітки, бо там можна щось більше заробити. Там є нормальні закони, вони працюють на кожного громадянина. У нас закони, фактично, захищають владу. На превеликий жаль, владу захищає. Якщо людина щось не так скаже, не так виступить, її можуть вигнати з роботи, і їй дуже трудно довести, що вона права. Ось тому опозиція об'єдналася і хоче, фактично, перемогти на цих виборах.
Від опозиції є кандидат депутата до Верховної Ради Іван Стойко. Я думаю, що він вам багато скаже ще своє те, що він думає. Але я вважаю, що все-таки, хто би не був, ну ми бачимо, ми задоволені тією владою чи ні? Ми не задоволені. Не задоволені. То чому ми маємо за неї голосувати? Є люди, які працювати будуть в комісіях. Може і від вас тут йде в комісії працювати. Шкіл, ми були вже в багатьох школах ваших, в Чорткові. Я вам скажу, є розуміння. Люди інтелектуально, грамотні, вони це все розуміють, як воно робиться. Чиниться тиск, навіть вчора ми в школу-інтернат прибули разом. Приїжджає комісія зразу з Тернополя, щоб не дати можливості кандидату в депутати до Верховної Ради України Стойку зустрітися фактично вчителя. Але ми зустрілися, звичайно. Ми зустрілися, але чиниться опір, тому що влада боїться, аби люди почули правду. Тому я вам хочу відверто заявити. Маєте кандидати, є кандидати від опозиції, кандидат від опозиції Стойко, і є кандидати, і Стойка підтримує не тільки Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», але підтримує і «Свобода», Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Бо по Тернополю йде кайда, то там Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» працює на кайду, який йде від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», розділили округи, одні допомагають іншим, аби виграти ці вибори. Я вважаю, що це правильно, що це правильно. Тепер маєте кандидати в депутати до Верховної Ради України самовисуванці. Рахуйте, якщо він самовисунувся, він виграє вибори до Верховної Ради України. Куди він піде? З ким? Що він сам якісь питання може вирішити? Ніхто не може сам вирішити. Він мусить бути в якійсь фракції. Або до влади, або до опозиції. Двого нема. Двох не може бути. Опозиція Чижмара, чи Бедриківського, чи Чубака не висувала. Розумієте? Таким чином треба вже знати наперед. Я бачу, і влада фактично допомагає цим людям. Де би не було, де би не зустрічається, їм фактично зелена вулиця. Я бачу оцей Степан Шевчук, ви його, певно, знаєте багато. Він на Заводському вулиці приїхав до вас і так далі. Він був довірною особою Литвина на тих виборах. Раніше працював на регіоні і так далі. А цей другий чоловік, що був так само, теж я його добре знаю. Він практично був від Мороза, був членом виборчої комісії. Я цих людей всіх добре знаю, і я хочу, аби ви добре знали. Ніхто на нікого нічого не наговорює, але ми повинні чітко зрозуміти, хто є від влади. Я розумію, що серед вас хтось є, може, схоче голосувати за владу. Це ваше право. Ніхто нікому не заборонить голосувати, як ви вважаєте за потрібне. Але ми повинні вам все розказати. До вас, не до кожного з вас. У вас є сім'ї, у вас є батьки, у вас є сестри, у вас є брати. І ми просимо, аби ви так само з ними передали нашу розмову. А тепер я запрошую до слова кандидата в депутати до Верховної Ради України Стойка Івана Михайловича. Ще раз вітаю вас. Я, мабуть, довго не буду затримувати, бо я розумію, ви втомилися. Вже другу годину, мабуть, слухаєте. Але я наголошу на основних аспектах тієї програми, з якою ми йдемо, і те, чого ми хочемо добитися в Україні. Перш за все, я хотів би, щоб ви розуміли, що це не просто вибори, це боротьба, на мій погляд, на погляд нашої команди, добра зі злом, дня і ночі, як кажуть, повернення України в минуле, або ми йдемо в майбутнє до Європи. Минуле – це нинішня влада. Та влада, яка живе і вихована на радянських комуністичних ідеалах, навіть я б її назвав неосталінською владою, тому що немає жодної країни в Європі, де постав б Сталіна. Немає жодної країни в Європі, де б червоні прапори комуністичної партії піднімали над будівлями. Це в Європі порівняно з сталінізмом. Комунізм і сталінізм – це одне і те ж. Також немає в Європі, у світі взагалі людини, яка б не визнавала трагедії свого народу. Уявіть собі, євреї, прем'єр-міністр Ізраїлю не визнав би Голокост ізраїльського народу. Це неможливо, правда? У нас, на жаль, президент не визнає трагедії нашої Голодомору. І це ми повинні розуміти, що такому президенту не місце взагалі на вершині влади, але й серед нас. Тобто, бо ця людина не сприймає українську ідею, ця людина не є за суттю своєї українською. І тому ми сьогодні, опозиція, постали проти влади, бо ми бачимо, які безчинства творяться в Україні. Безчинства почалися з 10-го року,
коли почали тягати на допити Луценка, потім Юлію Тимошенко і багатьох наших побратимів. І на підсумок посадка Тимошенко, Луценка і багатьох інших. Незаконна, тому що не визнає цього світ. Потім пішли утиски свободи слова, свободи зібрань. Фактично Київ перетворився на місто якоїсь такої революції, і з одного боку народ, з іншого оті міліціонери, внутрішні війська в шоломах, які щодня розганяли практично людей, котрі з'їжджали з України. І таке враження, що режим нинішній Януковича захищає себе від народу отими хлопцями молодими, тими кійками, і він думає, що вічно керуватиме. Та ні, бо ми вже проходили це, ми бачили, як було за Кучми і що з тим режимом сталося. І тому сьогодні важливо, щоб люди розуміли відповідальність перед виборами. Відповідальність 28 числа, коли прийдете на вибори, бо це будуть вибори справді вас, вибори для ваших людей, дітей, для онуків і вибори майбутнього нашого. Якщо, не дай Боже, виграє ця влада, то вона назавжди вже, як кажуть, Януковича обере президентом, і ми, можливо, і не будемо мати більше виборів, бо плани в неї наступні. Зібрати підкупом, фальсифікацією, Бог зна чим, 300 голосів, поміняти Конституцію і обрати Януковича в парламенті, а не всенародно. А потім вже ми не знаємо, чи буде його син, чи далі він продовжуватиме керувати Україною. Бо Конституційний суд цей може прийняти все. Ви пригадуєте, Кучма обирався двічі, казали, він один раз, йому можна було. За Кучми такий самий суд був. Потім суд більш-менш нормальний був, і зараз, коли суд змінив Конституцію без парламенту, коли суд прийняв рішення про можливість переходу з фракції в фракції, оте тушкування в парламенті, і ми маємо тому таку нахабну антиукраїнську більшість, яка продає землю, територію українську, 19 тисяч продали майже до середини століття російському флоту за безцінь. Потім пішли проти підприємців, той податковий майдан ви всі бачили, коли підприємці з усієї України з'їхалися, протестуючи проти так званого реформування податкової системи. Чим це закінчилося? Закінчилося десь, можливо, трошки своїм тиском, вони пом'якшили цей законопроект, але його все рівно треба міняти, бо сьогодні українські підприємці не можуть вже вільно дихати. У них збирають податки не тільки податківці, які практично не мали би права цього робити, наперед наглядачі і будь-які структури, які називаються чи контролюючими, чи якимись санітарними, чи ще інші. Таким чином, сьогодні ми втратили вже надходження до бюджету практично половину від тих малих і середніх підприємців, котрі хтось залишився просто в Україні жити, але не займається бізнесом, бо не може, а хтось виїхав за межі України. Було навіть таке, коли випустили майки, футболки, може ви пригадуєте, по телебаченню бачили, спасибо жителям Донбаса і три крапки, там за президента такого-то. Того підприємця практично переслідував його сім'ю, і він вивіз сім'ю і сам зараз проживає за кордоном. Є багато політиків, котрі вже притулок отримали на Заході. Такого не було за 20 років. І це визнає Європа, що диктаторський режим в Україні фактично встановлюється. Авторитаризм є, і незабаром буде так, як в Білорусі, чи в Росії, чи в Казахстані, чи в інших азійських державах, де президенти не міняються, де народ не має права вибору. І те саме нас чекає, якщо ми не усунемо цю владу. Тому для того, щоб були соціальні гарантії людям, щоб ми отримували і чорнобильці, і афганці, і інші категорії, ті пільги, які їм положено, нам потрібно теж змінити ті всі законопроекти, які вони прийняли. І прикрили ще й рішенням Конституційного суду. Пенсійний я, пан Василь оголошував, я кажу, теж треба відміняти. Податковий і кримінально-процесуальний кодекс, бо людина сьогодні невільна, і вони зробили так, що Юлія Тимошенко сиділа за ґратами довічно, тому що 364 і 5 статтю, якщо змінити, це політичні статті, які іще були запроваджені при Сталіні. Якщо їх ніде в Європі, в світі вже такого немає. От за цими статтями її посадили. І ми ніяк не можемо їх відмінити, тому що Чичитов не подає сигнал, а ця людина деревує, він подає сигнал
навпаки, не голосувати. І ми тому сьогодні маємо тих людей, політичних в'язнів, яких в Україні вже 60-70-х років не було. Бо тоді боролися з режимом комуністичним проти тиску на українську мову і ще Чорновіл і його побратими. Ми сьогодні знову стикнулися з тим, що в Україні є політичні переслідування. В Україні українець на 22-му році незалежності мусить захищати українську мову, тому що її фактично знищили отим недолугим законопроектом, нібито прийнятим, хоча він не прийнятий. Поставили підпис, злочинний підпис під ним Литвин і Янукович, які відповідатимуть після зміни влади обов'язково. І ми думаємо, що сьогодні, коли все ближче-ближче до виборів, українці починають усвідомлювати, що велика небезпека, якщо цю владу залишити іще на певний період часу. І наші першочергові завдання – це звільнити Тимошенко, це прийняти закон, коли ми матимемо більшість, про імпічмент президента, це зробити все для того, аби в Україну йшли інвестиції, щоб бізнес в Україні вільно почувався як український, так і зовнішній. Бо сьогодні, на жаль, ніхто не вкладає гроші, тому що немає надійності тим коштам. Щоб в Україну пішли міжнародні кредити, щоб валюта українська, національна гривня, була стабільною. І, звичайно, що це реально зробити, підняти цю економіку, коли запанує демократичний лад в Україні. Нам допомагатимуть європейські держави, вони хочуть підписати з нами зону вільної торгівлі. Після зміни режиму з Януковичем ніхто не підпише. Хочуть підписати з нами асоційоване членство, тобто надати Україні, а відтак буде вступ до Європейського Союзу. І, звичайно, що зробити так, щоб українці могли вільно пересуватися через кордони, мати вільний доступ, скажімо, до будь-якої країни європейської, без тих черг в посольствах і таке інше. Тобто ми сьогодні справді стоїмо перед великим вибором. Або ми назад йдемо, і Україна як така може бути знищена Януковичами, Азарами та Башниками і їх командою, бо про цього міністра взагалі не хочеться говорити. Такий міністр в жодній країні світу, який виступає проти нашої державності, проти історії української, проти нашої рідної мови, як Табачник, він би взагалі не працював ні в Росії, ні в Польщі, ні в Ізраїлі. Жодної, навіть години не працював би, а тут собі може дозволити це. І ми повинні захистити іще свій вибір. Якщо ми захистимо вибір, якщо прийдемо на дільниці, якщо прийдемо в містах і селах і проконтролюємо, щоб не було підтасування або фальсифікації, тоді, звісно, що ми маємо шанс виграти парламентські вибори, отримати більшість і зробити все для того, щоб Янукович не мав тих царських повноважень, які він має сьогодні. Обмежити його повноваження, змінити закон про кабінет міністрів, зробити так, щоб і силовики, і міністри не просто однією особою призначалися Януковичем, але й затверджувалися в парламенті, як це було до цього, до зміни Конституції. І я думаю, що таким чином ми зможемо або до 15 року, або створити умови, що будуть позачергові президентські вибори. А якщо ні, то буде баланс принаймні влади. І тоді Янукович не матиме таких повноважень, не грабуватимуть Україну, тому що за ці 2 роки вивезли більше коштів з України, ніж за 20 років. 50 мільярдів вивели в офшорні зони, де не сплачують податки, ні в Україні, ні там. І такі законопроекти потрібно негайно приймати, щоб ті люди, які наживаються на українцях, скажімо, Фірташі, Ахметові і подібні, які за безцінь скуповують обленерго, обгази, які мають статки за рік, що не мислимо в будь-якій цивілізованій державі світу, уявіть собі, 500%, коли в Європі 5-10% нормальний бізнес, скажімо, ну, зростання, це нормально для європейського бізнесмена, у нас 500. За рахунок чого? За рахунок наших ресурсів, за рахунок природних і людських ресурсів. Вони збагачуються, не виплачуючи людям пристойних зарплат, а відтак немає відрухань і в пенсійний фонд. Він сьогодні, до речі, дисбаланс 8 мільярдів вже, просто-напросто йдуть позики і таким чином виплачують і зарплати, і навіть пенсії.
Є вже випадки, для прикладу, в Житомирській області, в інших областях, коли була затримка з пенсії, я боюся, що, не дай Боже, оці гази приведуть Україну до того, що не буде чим платити. Ні пенсії, ні зарплати бюджетникам, ні навіть інваліду, ні будь-кому. Тому ми повинні розуміти, що вибір наш буде 28-го найважливіший, можливо, і за наше життя. І хотілося б, щоб ви віддали справді голоси тим політичним силам, які вистоюють українські інтереси, які дбатимуть про вас, про наше спільне майбутнє. Такі сили є, це об'єднана опозиція «Батьківщина» і Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Якщо буде один бюлетень, ви бачите ці політичні сили, у мене прохання або за «Батьківщину», якщо вам щось не подобається, голосуйте за «Свободу». Якщо другий бюлетень буде 13 кандидатів, голосуйте за ту людину, яка представляє «Батьківщину». От і все. Тому, якщо є питання, я готовий відповісти, бо нас чекає школа. Дякую. Прошу. Ви в свій час до Верховної Ради прийшли депутати? Будучи. Так. По списку нашого? Ні, мажоритарно. А в цьому році по списку? По списку наша Україна, наша самооборона. Наша Україна теж очолювана Ющенко, йде в Верховну Раду. Так. І в свій час, коли президент Ющенко назначав вас головою обласної держадміністрації, напевно, ви ділили, думали так само, як він, хоча б в чомусь з ним сполучувалися. Але ось прийшов час всеукраїнське об'єднання «Свобода» іде окремо на вибори. «Свобода» наша Україна? Зараз Україна йде окремо. Зараз всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» йде окремим блоком на вибори, об'єднавши ряд партій. Звичайно, всі ми читали, знаємо, що ворогом номер один для нашої України свій час була Тимошенко. Об'єднання «Батьківщина», хоча немає в списках Тимошенко, все-таки тінь її там є, вона там присутня. Скажіть, будь ласка, що змінилося в ваших поглядах, що ви зараз в цьому об'єднанні «Батьківщина» від того часу, коли ви були нашою Україною? Дякую. Що ви змінили? Я хочу сказати, що я в нашій Україні партії ніколи не був, ми були в блоці. Разом з Ющенком і ви, мабуть, стояли на майданах, ми вірили цій людині, що вона завжди буде служити вірно Україні. В моїх поглядах нічого не змінилося. Як вірно служив, так і служив. У мене ідеали закладені з маличку моєї родини. І тому в моїх поглядах не може змінити ні матеріальні істатки, ні будь-що інше. Віктор Андрійович Ющенко сьогодні йде, на жаль, окремо від об'єднаної опозиції. Ми говорили, дорогі українці, шановні побратими, об'єднуємось. Об'єдналось 8 партій, пан Василь називав їх. На жаль, наша Україна і Костенко пішли окремо. Чому пішли окремо, я буду відвертий, тому що я домовлений з партією регіонів, особисто з Януковичем. І мені прикро, що Віктор Андрійович сьогодні став поруч зі своїм ворогом, з опонентом.